Продають всього одразу 4 плавучі засоби. Морський торговельний порт Білгорода-Дністровського виставив на торги свою техніку через нестачу коштів на підприємстві. На Прозоро наявні такі лоти – баржа-перевізник БС-1, плавкран та суднові баржі ДМ-2394 та ДМ-2402. Ціна за усю техніку стартує від 7 мільйонів 168 тисяч гривень. На виручені кошти порт погасить заборгованість і заробітної плати робітникам, що накопичилась ще з 2019 року. Розпродаж запланований на 6 грудня поточного року, а заявки на участь можна подати до 5 числа першого зимового місяця. Нагадаю, в Одеській області збираються приватизувати відразу 2 морських порти. У регіональному відділенні Фонду держмайна України кажуть, що на онлайн-торгах будуть представлені Усть-Дунайський та Білгород-Дністровський морські порти. 13 июня 2013 года.